Сьогодні український парламент здає іспит. Іспит на свою європейськість. Чи здатні депутати виконати завдання, яке їм дали мільйони українців? Це привести Україну в європейську спільноту, проголосувати за законопроект, який забезпечить українцям вільне пересування країнами Європи, дозволить відчути себе повноцінними членами європейського співтовариства. Я ще раз нагадую всім депутатам, 2 роки тому революція гідності почалася саме з того, що хтось намагався звернути Україну з європейського шляху розвитку. Усім, хто не голосував за безвізовий режим минулого четверга, і хто сьогодні не голосувати під різними приводами за сьогодні за ці законопроекти, скажу одне. Ви знищуєте мрію мільйонів українців. Це національна мрія, мрія стати членами Євросоюзу. Ви знищуєте мрії хлопців, які стояли на Майдані, які зараз воюють в окопах на Сході за наше майбутнє, наше європейське майбутнє. Який сьогодні вибір? Доля мільйонів українців, які хочуть бути європейською спільнотою? Чи доля 50 мільярдів гривень режиму Януковича, які треба повернути нарешті до бюджету України? Урядовий законопроект 2540А про арешт та 2541А про спецконфіскацію майна корупціонерів спрямований лише на боротьбу з корупцією і корупціонерами. Від них жоден простий громадянин, ні домогосподарка, ні приватний підприємець ніяким чином не постраждають. Антикорупційні закони спрямовані лише проти корупціонерів і їхніх схем, які, вочевидь, оплели і парламент. Заяви про так звану недосконалість урядового законопроекту 2540А – не що інше, як бажання вихолостити повністю змін цього законопроекту. Тому я звертаюсь до депутатів. Не проваліть сьогоднішній іспит. Проголосуйте за боротьбу з корупцією, за повернення 50 мільярдів гривень режиму Януковича в бюджет країни. Проголосуйте за майбутнє, за те, щоб Україна отримала безвізовий статус і стала членом Євросоюзу. Слава Україні!